Якісний та бюджетний годинник з українською мовою, якого ти ще точно не бачив. Зустрічайте годинник Sniper Plus. Ось так класно виглядає саме упакування від годинника. Ремінець лежить окремо, сам годинник і, звісно, магнітний зарядний кабель. Годинник з м'яким каучуковим ремінцем. Цікаво виглядає сама помаранчева вставка, додає годиннику своєї якоїсь цікавої харизми. Також помаранчева кнопка. Виглядає він дуже стильно. Також, що мені подобається, що частина верхня корпусу повністю сталева, годинник з підвищеним рівнем ударостійкості і водонепроникний. Ремінців годиннику з міні, ось, будь ласка, можете замінити на будь-який, все дуже легко, просто. Годинник має якісний OLED-дисплей, чудово передається вся яскравість та насиченість. По годиннику ви можете спілкуватись, часті контакти, запис всіх викликів, голосовий асистент, дані по спорту, також спортивні режими, пульсометр, вимірювання сну, кров'яний тиск, рівень кисню в крові. Читати можете абсолютно всі повідомлення з будь-яких месенджерів. Можете слухати музику саме через годинник. Секундомір, таймер, будильник, калькулятор, календар. Це також мені подобається, що велика кількість різних цікавих тем. Має зручний діаметр корпусу 48 мм, що комфортний для повсякденного носіння. Гарантія 12 місяців, обмін повернення 14 днів.